Як ви себе почуваєте? Ну так, як мене почувати? Ну, удовлетворительно. Устали трохи. А що тобі майже не спав? І другого не спав теж. Болить. Тяжко відходиться. А так нормально. Надіємося, що все у вас буде дуже швидко, добре. Так говорять про свій стан на другу добу після операції, прооперовані батько і син. Дружина чоловіка, який отримав нирку, Ольга Рауш, вдруге на декілька хвилин прийшла їх провідати. Жінка розповідає, чоловік хворів з нирками давно. Після того, як він перехворів на ковід, ситуація значно погіршилася. І буквально дуже швидко ми дійшли до того, що почки відмовили, і ми перейшли на гемодіаліз. Невідомо, як коли може знайтися тобі донор. Ну, майже відразу батько виявив бажання нам стати донором для сина. Голова групи експертів з трансплантології Хмельницької області Олексій Підборняк каже, тривала операція із пересадки нирки 6 годин у 3 етапи. Етап забору, етап підготовки нирки і етап трансплантації безпосередньо самої нирки. Ми її госпіталізували, провели все необхідне обстеження. І далі ми вже проконсультувалися з нашими колегами, у яких більше досвід для виконання цих оперативних втручань. Перепровірили аналізи, і пацієнти до нас поступили 27-го числа. За 28-го число ми їх підготували, і 29-го числа виконали трансплантацію. За словами Олексія Підморняка, оперативне втручання з пересадки нирки від батька до сина відбулося за допомогою хірургів обласної лікарні та колег зі Львова. Все, що необхідно в плані допомоги, ми запросили наших колег згідно з договором, це з першого територіального медичного об'єднання міста Львова. Приїхав завідуючий відділенням трансплантації, завідуючий директор серцевого центру, серцево-судинного центру, анестезіолог. І ми разом з ними зробили необхідну процедуру, пересадили нирку від батька до сина. До оперативного втручання медики готувалися ретельно, забезпечили все необхідне, каже Олексій Підморняк. Для підстраховки дещо львов'яни взяли з собою, але не все знадобилося, тому що там 98% було у нас. Після операції пацієнти один був в реанімації, це реципієнт, якому пересадили нирку. Сьогодні ми вже його перевели до себе у відділення. А батько зразу вже після операції був у нас у відділенні. Зараз вони почуваються стабільно, нормально. Лікарня повністю всім забезпечує, тому що це державна програма, проєкт, трансплантація, все за рахунок держави. Ця трансплантація, яка відбулася 29 числа, це вперше родинна трансплантація, яка відбулася в нас в обласній лікарні, і далі буде більше. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.